Тепер громадянам доведеться ще й платити за вивезення пластикового сміття. Хоча зовсім нещодавно це здійснювалося абсолютно безкоштовно. На офіційній сторінці у Фейсбуці організація із захисту навколишнього середовища «Ековторресурс» оприлюднила інформацію, цитую, «Комунальне підприємство «Одеськомунтранс» тепер буде вивозити пластикові пляшки за ваші гроші. В середньому з людини будуть вилучати по 7 гривень щомісяця, що в підсумку становить майже 6,5 мільйона гривень». Кінець цитати. Одесити вже почали жартувати, що незабаром при нинішній владі люди будуть платити і за кисень, щоб дихати. Ну, як завжди, треба ж на чому-то гроші наварити. Давайте наварюємо гроші на мусорі. Власті ущі. Скоро що? За те, що дишиш свіжим воздухом, треба буде платити? Лучше би мусороперерабатывающие заводы строили и как-то перерабатывали действительно. Коммунальные у нас должны как бы, ну, город убирает бесплатно, по-моему, мусор. Мы и так за мусор платим отдельно. С каждого из квартиры берут, с каждого дома. Зачем еще платить? Все. Наразі комунальники вже почали прибирати по всьому місту сортувальні контейнери, які своїми силами поставили волонтери. За адресою Юхіма Геллера зовсім нещодавно стояв постійний спеціальний контейнер для збору пластику. Але тут його більше немає. І я не знаю, куди мені викинути пластикову пляшку. Що цікаво, комунальні підприємства на цьому не зупинилися і почали прибирати ще й звичайні контейнери. При цьому встановили спеціальну табличку, де просять не виносити сміття, а тримати у себе вдома до певного моменту. Судячи з усього, городян це не зупиняє і вони просто викидають сміття прямо на дорогу. Також екоактивісти відзначають, що у місцевої влади просто немає реальних механізмів для сортування та переробки пластику. І як вони будуть виконувати роботу волонтерів, у яких, до речі, були на це ресурси і продумана програма, невідомо. Появиться ли від цього какие-то реальные механизмы у города, если их не было абсолютно, у меня очень большие сомнения. Как правило, город не идет по пути развития вот каких-то институций, да, просто это формально, просто подняли тариф, и я не думаю, что будет приобретена техника соответствующая, которая бы позволила вывозить отдельно пластик. У підсумку в місті з'явилося чергове ноу-хау від чиновників, яке вже за традицією лише ускладнить життя одеситам. Городяни впевнені, що під нібито добрими справами, роблячи все не користі заради, а лише за покликом серця, місцева влада просто займається черговими махінаціями на користь чиїхось кишень. Павло Сичевський, Денис Руть, Вячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.